Алло. Доброго дня, Андрій Юрійович. Доброго дня. Мене звуть Андрій. Я представник інтернет-магазину Альбатрос Сантехніка. Можете приділити кілька хвилин розмові, прокоментувати враження від співпраці з нашим магазином? Готов прокоментувати. Вчора ви зробили замовлення на нашому сайті «Трічний котел з електронним керуванням». Внесли 100% оплату і отримали товар новою поштою в місті Київ за призначенням. Це дійсно так? Так. Через кілька днів ви знову звернулись до нас і побажали повернути товар, оскільки у вас змінились обставини. Цю інформацію ви також можете підтвердити. Так, через 2 дні. Так, вам пішли на зустріч, прийняли повернення та вернули повну вартість товару. Так. Тоді дозвольте кілька питань щодо ваших відчуттів і вражень при взаємодії з інтернет-магазином. Чи були у вас Так. сумніви щодо внесення повної передплати за товар? І які фактори вплинули на вашу довіру і прийняття рішень? Ні, сумнівів не було. Фактори. У вас гарний сайт, дуже розкручений. Потім ви маєте багато відео роликів про сантехніку, яку ви пропонуєте замовникам. Тому сумнівів ніяких не було, тому що фірма, яка робить собі таку рекламу, вона досить постійна на ринку, гібка, і такі фірми не пропадають взагалі. Зрозуміло. А ви задоволені сервісом, увагою при взаємодії зі співробітниками інтернет-магазину? Дуже задоволений. Все дуже швидко. Після оформлення і проплати грошей відправка відбулася день. На інший день я забрав доставку, оплатила ваша фірма, все на високому рівні. Зрозуміло. У вас є бажання за необхідності відновити співпрацю з нами? Є бажання, необхідність поки що не знаю. Якщо буде необхідність, то буду звертатися обов'язково. Добре. Ви порекомендували інтернет-магазин Альбатрос Сантехніка друзям, знайомим? Так, звичайно. Дякую за виділений час та розгорнуті відповіді. Бажаю вам миру та гарного настрою. На все добре. Навзаєм, до побачення. Значить.